Хильнули і померли. Під Києвом ціла компанія отруїлася метиловим спиртом. Прогулятися золотим батоном. У столиці з'явився парк корупції. З Білого дому на голівудські пагорби подружжя Обам подалося в продюсери. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. І знову отруєння у школі, цього разу у Харкові. Просто посеред уроків 37 учням стало зле. 26 дітей швидка забрала до лікарні. Четверо потрапили до реанімації. Більше розповість Світлана Шекер. Від школи номер 3 одна за одною від'їжджають швидкі. З подвір'я медики виводять дітей, яким стало зле. Давай, наталуше. Давай. Голова болить. Корабль. И кружится сильно. Я была в столовой, где, говорят, больше всего было этого газа. Мне захотелось очень сильно кашлять, и на улице мне стало лучше уже. Но потом у меня начала кружиться голова. Біля школи на стільцях ще з півдесятка дітей. Мне трудно говорить очень. Слышал острый запах перца. Когда только учил запах, начало в голове кружиться, тошнить и горло першило. Ну, а зараз тільки тошніти голова. Ну, не голова, а перші точніше. Учителі кажуть, їдкий запах відчувся на перерві після третього уроку. Це відбувалося в 11:20, во время перемени. На второму этажі ми почувствовали запах, їдкий запах. Прийняли рішення евакуювати дітей. Діти були евакуйовані. Вот. Везде були відкриті вікна. Проветрили школу, визвали всі служби. Загалом погано почувалися 37 учнів. 26 із них віком від 10 до 14 забрала швидка. В реанімації знаходяться четверо дітей, состояние середньої тяжести. Вони знаходяться під наблюдением і отримують ту терапію, яка їм необхідна. Всі діти абсолютно в сознанні, абсолютно адекватні, відповідають на питання, знають свої імена, фамілії, адрес, школу, в якій вони вчаться. Всі в сознанні. Надзвичайники припускають, хтось міг розпилити газовий балончик, та до їхнього прибуття вже все вивітрилося. Буквально через 7 хвилин вже прибори не показали присутності сторонніх газів. Попередні дані говорять про те, що це можливо побутовий перцевий газ. І от дійсно балончика вистачило, щоб стільки людей так, вдихнули? В закритому об'ємі цього достатньо. Один вдих і... Поліція почала розслідування. Версії теракту чи диверсії не розглядають. На даний момент такі версії не розглядаються. Ми думаємо, що звичайне хуліганство. Спаснення дітей, думаю, стане все зрозуміло. Якщо версія хуліганства підтвердиться, батьки винного заплатять штраф. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. А от дітей, які напередодні отруїлися в Миколаївській школі, планують виписати. Зранку в лікарні лишалося 29 школярів. Двох з реанімації привели до загальної палати. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що вже сьогодні більшість дітей повернуться додому. Загрози їхньому здоров'ю більше немає. Нагадаю, напередодні майже 4 десятки учнів ушпиталили за памороченням та нудотою. На другому поверсі школи хтось розпалив невідому речовину. Це вже четвертий випадок отруєння у школах за останній місяць. І до подій на Сході. Там видалася тяжка доба. Маємо двох загиблих і 9 поранених українських військових. Російські окупанти атакували наші опорні пункти понад півсотні разів. Найгарячіше зараз на підступах до нещодавнього звільненого селища Південне, поблизу Горлівки. Противник, наступаючи з 3 напрямків, намагається витіснити армійців. Саме на околиці Південного загинули 2 наших захисників під час бою з диверсантами. З артилерії бойовики вдарили і по мирних жителях Турецька. В місті пошкоджено 5 будинків і центр реабілітації дітей. Перебито газогін і лінії електропередач. Під ворожими снарядами опинилися ще 1,5 десятка населених пунктів. Підрозділи об'єднаних сил ведуть активну оборону біля Авдіївки, Мар'їнки та в Приазов'ї. За даними розвідки, в результаті наших контратак ліквідовано 15 бойовиків. А в районі окупованої Горлівки наші армійці взяли в полон одразу 3 бойовиків. Як усе відбувалося? Дивіться в сюжеті Ігоря Левенка. Ладно, мальчики. Так, дозволилось, так.
У старій російській формі та капцях трьох найманців супроводжують бійці батальйону «Донбас Україна». Наші армійці певні, усе відбулося, як за воєнною класикою. Взяли язиків прямо у ворожих окопах. Піднявся, розворачує. Операція була спланована, була підготовлена, була проведена предварительна розвідка, наблюдення. Позиції бойовиків розташовані в районі ось цієї промзони. Фактично це передмістя окупованої Горлівки. Запеклі бої тут не вщухають. Окупанти спорудили мережу опорних пунктів, звідки ведуть вогонь з кулеметів та ще й коригують свою артилерію. Ну, вчора нарахували 9 приходів 152-го калібру тільки. Є ще і 122-й, і 120-й, і БМП, і СПГ. Ну, стріляють. Військові кажуть, інформація про вогневі точки супротивника – це збережені життя наших солдатів. Тож командування батальйону дало згоду захопити бойовиків на одному зі спостережних пунктів. Наша армія на 2 порядка, на 3 порядки. Там, навіть можна, ну, не знаю, наскільки вище порядка, по основанню з ось цими заблудшими овцями. Як потрапили на ворожу позицію, солдати не розголошують. Там усе відбулося миттєво і не без курйозів. Бойовики пиячили, коли побачили наших армійців, сприйняли за своїх. Один єдиний вийшов зі зброєю, і то у нього було не на підготовку, а як у постового. Він в війні взагалі не був готовий. Він взагалі нашої старшої групи прийняв за свого, і щоб чуть-чуть він би йому честь віддав. Претензія в тому плані, що вони тут п'ють, всі на уші підняті. Все, ДНР там їх іщить, там, в такому плані. От. Вид у них, звісно, був глуповатий такий. Ну, після того, як почали їх виводити із бліндажа, от, це, мабуть, єдиний, який там догадався о чомусь, от, почав там щось пытаться там робити з незаряженим оружием, ну, був уничтожений. Знищений бойовик виявився уродженцем російського Білгорода. Троє полонених – жителі Горлівки та Єнакієвого. Про те, що найманці зникли, окупанти дізналися лише надранок. Хлопці кажуть, тепер на тому боці паніка. З Донеччини. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». «Північний потік-2» – винятково політичний проект і загрожує єдності Європи, заявив Петро Порошенко під час зустрічі з президентом Естонії Керсті Кальюлайт. Порошенко запевнив, якщо будівництво «Північного потоку-2» зупинять, Київ гарантує надійність газового транзиту через українську територію. Політики обговорили ситуацію на Донбасі. Президент Естонії заявила, що найближчим часом планує відвідати схід України. Вона буде першою з лідерів іноземних держав, хто побуває безпосередньо в зоні бойових дій Донбасу. Говорили і про українців, яких незаконно утримують в полоні та російських тюрмах. Ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб забезпечити, вибачте на слові, тиск на російського президента, для того, щоб він нарешті віддав доручення. І процес, який нами був розпочато наприкінці минулого року, коли нам вдалося звільнити 74 заручники, ми обов'язково якнайскорше продовжили, і українські герої якнайшвидше повернулися додому. Сьогодні я хочу висловити підтримку всім українцям у їхній боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність своєї держави. Я відвідую схід України саме для того, аби переконатися, що конфлікт у гарячій стадії, що він не заморожений. Він щодня впливає на життя людей і становить загрозу для всієї Європи. 13 із 14 зауважень Венеційської комісії до законопроекту про Вищий антикорупційний суд узгодили. Тож цього тижня документ винесуть на обговорення парламенту. До цього проект закону має рекомендувати профільний комітет. Ну, а поки що Верховна Рада взялася за розвиток фермерських господарств. Ухвалила у першому читанні законопроект, який спрощує доступ українців до земель сільськогосподарського призначення і встановлює перелік осіб, які мають право безплатно отримати землю. При цьому розмір таких ділянок зменшили з 2 до 1 гектара. Законопроектом пропонуються зміни, які направлені на спрощення доступу громадян України, які виявили намір створити або розширити сімейне фермерське господарство, до земель сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності.
Європейський суд з прав людини зобов'язав Україну скасувати мораторій на продаж землі. Мовляв, заборона купівлі-продажу порушує Конвенцію з прав людини. Позов подавали двоє громадян України. Суд встановив, що держава не забезпечила балансу між інтересами громади і майновими правами заявників. Судді зазначили, що жодна інша країна, яка входить до Ради Європи, не мала такої заборони. Тепер український уряд повинен змінити законодавство. 100-метровий золотий батон з'явився у столичному ботсаду імені Гришка. Це один із павільйонів парку корупції, який відкриється вже 1 червня. На території інтерактивного парку буде 9 наметів загальною площею понад 700 квадратних метрів. А все задля того, аби привернути увагу суспільства до корупції в Україні. Там можна буде дізнатися історію цього явища, далі приклади боротьби з нею і побачити вилучені антикорупційними органами артефакти. Приміром, статуетку пташки вартістю 30 тисяч євро, яка ще напередодні належала хабарнику. Корупція існує скрізь, зокрема і у нашому суспільстві. Тому ми відчуваємо, що це наш обов'язок поділитися своїм досвідом у галузі боротьби з корупцією. Мета створення цього проекту, аби молодь України дізналася, як саме діє корупція, які механізми цього явища, а також як можна протидіяти цьому. Парк представить як віртуальну реальність і VR-360, за рахунок яких ви зможете опинитися у віртуальній кімнаті корупціонера, провести там обшук, знайти всі докази його вини для того, щоб корупціонер був заарештований. І закінчуючи тим, що ви зможете опинитися на секретній базі спецназу, в секретній лабораторії НАБУ. Сьогодні в Україні почали діяти нові правила оформлення рецептів на ліки. Відтепер видавати їх можуть і приватні лікарі. У рецепт мають вносити особисті дані пацієнта, номер його амбулаторної картки та інформацію про медичний заклад. У МОЗ пообіцяли, що на черзі впровадження електронного рецепту. Пілотний проект запустять уже найближчим часом. Шестеро осіб померли у Борисполі через отруєння метиловим спиртом. І ще одна людина в тяжкому стані. Компанія разом випивала, коли один за одним друзі почали непритомніти. Усіх забрали до лікарні, згодом шестеро померли. Деталі трагедії розкаже Богдан Вербицький. Казали, що отравилися, хтось привіз спирт, і тіло, відчим, і тіло, яке він там, вроді би, отрив. Це по слухах. Після такого частування сімох людей ушпитали з тяжким отруєнням. Ми дізналися зі слів швидкої, що була компанія близько 5-6 чоловік, які вживали невідому речовину, схожу на етиловий спирт. Наслідки такого застілля виявилися трагічними. Загинуло троє жінок та стільки ж чоловіків. Ще один у реанімації. Померла в кареті швидкої по дорозі до лікарні. Остання жінка була вкрай важкому стані. Тільки від нас підняли її одразу в реанімацію. В межах 20 хвилин вона померла. Один із доставлених пацієнтів був легкого ступеня важкості. Ми довідали, що звати його Юрій. Він знаходиться на даний момент в відділенні реанімації. В принципі, стан його стабільний, але все ж таки залишається середнього ступеня важкості. Але потім з'ясувалося, що Юрію лікарня просто набридла, і він виписався самостійно. Він теж перебував в реанімаційному відділенні, але без дозволу лікарів залишив цей заклад і пішов далі в місто по своїм справам. Посиденьки в сусіда були звичною справою, запевняє Андрій. Каже, не раз бачив чоловіка на підпитку. Я знав, я з ним працював, із сусідом Льоха його звати. Регулярно, але так, щоб там дебоширство, там міліцію звали, чи порушення було якихось, такого не було. Наразі правоохоронці встановлюють деталі інциденту. Відкрито кримінальне провадження. Ми вилучили саме каністру і рідину, яка знаходилася в цій каністрі. На самій каністрі написано, що це метиловий спирт. Відкрили кримінальне провадження за статтею 115, це навмисне вбивство, але там є позначка як нещасний випадок. Але звідки ж взялася головна причина цієї трагедії – каністра зі спиртом – основне питання, на яке правоохоронці поки що шукають відповідь. Богдан Вербицький, Іван Єрмаков. Новини телеканалу «Інтер».
Наркокур'єра, який привозив 3,5 кілограми кокаїну, затримала українська поліція. Чоловік саме прилетів до України, але завдяки правоохоронцям далі аеропорту Бориспіль незаконний вантаж не потрапив. Як повідомили в ГПУ, Нацполіція спільно з Департаментом протидії наркозлочинності перекрили наркотрафік з країн Латинської Америки. Вартість вилученого кокаїну на чорному ринку – понад 600 тисяч доларів. Тепер слідчі встановлюють усіх учасників наркоторгівлі. У Кропивницькому з-під асфальту пробився 6-метровий фонтан. На набережні провирав водогін. Без води залишилася центральна частина міста. У міському водоканалі повідомили, що аварія сталася через зношені труби. Замінити їх планували лише наступного року. У відомстві пообіцяли до кінця дня залатати діру і відновити водопостачання. А на Буковині селяни взялися перевіряти якість відремонтованих доріг. І ще торік в одному із сіл за державні кошти повністю полагодили дорожнє полотно. Витратили майже 1,5 мільйона гривень. Та навесні разом зі снігом розтанув і новенький асфальт. Деталі селянської боротьби за якість розкажуть наші кореспонденти. Ауріка Семенюк показує, що залишилося від новенької дороги біля її подвір'я. Цей асфальт проклали лише торік. Зробилася яма. І коли підходили, брали рукою, воно все, от, пожалуйста, мені 70 років, я можу розбирати якісний асфальт, скажіть, пожалуйста. На майже кілометровій ділянці шляху одразу дві аварійні ями. Місцеві жителі переконані, підрядник порушив усі норми ремонтних робіт. Мовляв, зекономив не лише на асфальті, а на так званій подушці основі дороги. Тому що вони там зробили яму, тут нагорнули горб і поставили там до 3 сантиметрів асфальту. Я сказав зразу, це не добре робиться, але вже по факту бачили, що в січні місяці вже павутина пішла по дорозі. У сільській раді написали претензійного листа і попросили підрядника усунути недоліки. Та роботу техніки заблокували місцеві жителі. Ну скільки має бути сільська рада? Чому немає? Ну як ти робив цю дорогу і ти не знаєш скільки? Тому що вони робили. Понімаєте, як вони робили? А от підрядник пояснює, все робив за нормами. І ще 3 роки готовий підтримувати ремонт. Можливо, були якісь дефекти. Ми виконували роботи згідно технічного завдання. Ніяких відхилень не було. Техніка стоїть, люди не перешкоджають роботі нашим гарантійним умовам. Чому ж асфальтне покриття виявилося настільки неякісним? У сільській раді розповідають, під час тендеру саме цей підрядник запропонував найнижчу ціну – 1 300 000 гривень за 3300 квадратних метрів полотна. Зроблено так, як, в принципі, як сказати, ну, на ту суму, яка є. Ми всі розуміємо, що за такі кошти, які є, виділяються, то, в принципі, можна зробити, як кажуть, багато, а може зробити багато і погано. Найближчим часом ями на дорозі фірма-підрядник обіцяє полатати. Утім, люди вимагають повністю перекласти покриття на всій ділянці, за яку вже сплачено кошти. На це дають 1,5 місяця. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. На нашу з вами допомогу сподівається 5-річна Настя з Чернігівщини. У дівчинки рідкісне генетичне захворювання – синдром Лежена. Вона не може самостійно ні ходити, ні говорити, ні навіть їсти. Тож Насті потрібні регулярні курси реабілітації, які обходяться майже 80 тисяч гривень на рік. Опа! Вставай, вставай, стань. У свої 5 Настя досі не вміє ходити. Навіть сидіти вчилася, коли їй було вже 1,5. Без сторонньої допомоги дівчинка не обходиться. А все через хромосомну аномалію, яка виявилася після народження. І то не одразу. Через неділю мене таку підпустили до її. От, і нам сказали, що є підозрення на такий діагноз. Будемо чекати генетика. Коли генетик побув у нас, сказали, що да, лицо овальне, розстояння ушок, шийка коротенька, більше всього, що... Ну, треба зробити аналіз. Через неділю зробили аналіз. Підтвердився діагноз – синдром кошачого крика. Таких, як Настя, дуже мало не те, що в Україні, у світі. Розпізнати хворобу в малюків можна за характерним плачем. У більшості діток із цим захворюванням він нагадує котячий крик. Хвороба невиліковна і небезпечна ускладненнями. Це генетичне захворювання, і це делеція 5-ї хромосоми. На даний момент дитині 5 років, вона дуже відстає психомоторному розвитку від своїх одногодків. Тобто вона не може розмовляти, вона не може ходити, вона не може сидіти, вона не може нормально їсти.
Центрів реабілітації, які б опікувалися такими дітьми, обмаль, та все ж вони є. Тетяна, мама Настусі, знайшла фахівців у Львові. Каже, результат занять помітний. Там пішли хороші здвиги. Вона почала ходити за ручку. Хоча б шатається, але трохи вона ступає. Вона краще стала уверенно сидіти, повністю нормально держить спинку. Сказали, що хороші є результати. Але треба, щоб постійно її, кожних 2 місяці, щоб ми проходили курс реабілітації. В течение року вона піде. Та на це потрібні гроші, майже 80 тисяч гривень на рік, а їх у Тетяни немає. Тож сподівається, що з допомогою небайдужих її Настуня таки отримує шанс на повноцінне дитинство. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер. Допомогти Насті можете і ви. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є в розділі «Ми допомагаємо». Європейські санкції проти російських олігархів недостатньо ефективні, вважає голова МЗС Великобританії. І як приклад наводить обмеження, запроваджені Вашингтоном. Про це Борис Джонсон заявив під час зустрічі міністрів закордонних справ Великої Двадцятки в Буенос-Айресі. За його словами, Велика Британія хотіла б зайняти у цьому питанні більш жорстку позицію. Але поки країна не вийшла з ЄС, санкції проти найближчого оточення Путіна британський уряд самостійно посилювати не може. Нагадаю, обмеження проти 40 бізнесменів і політиків з Росії Міністерство фінансів США запровадило у квітні. І про інші події у світі дивіться в нашому огляді. Держдеп США закликав Путіна вивести російські війська з Абхазії та Південної Осетії. Американський держсекретар Майк Помпео заявив, що його країна засуджує окупацію Росією грузинської території, що є порушенням міжнародної безпеки та миру у світі. Крім того, Помпео підтвердив підтримку Сполучених Штатів щодо членства Грузії в НАТО. Внаслідок вторгнення Росії до Грузії 2008-го Тбілісі втратило контроль над Абхазією та Південною Осетією. Війська Асада взяли під контроль столицю Дамаск уперше від 2011 року. За повідомленням Державного агентства САНА, сирійські урядові сили увійшли в передмістя Дамаска – Хаджар-Алясват та встановили там національний прапор. Операція зі звільнення цього району від бойовиків ІДІЛ тривала 1,5 місяця. Під владою Ісламської держави, яка торік контролювала більшість долини Євфрату, тепер лише 2 пустельні території на сході Сирії. У Бангкоку сотні людей вимагають провести загальні вибори в країні. Відтоді, як 4 роки тому владу захопили військові, у Таїланді не було жодних виборів. Протестувальники тримали національні стяги та зображення прем'єр-міністра у вигляді Піннокіо, в якого від брехні виріс довгий ніс. Мітингарі заявили, що не вдаватимуться до агресії. Утім, мирній ході завадили підійти до будівлі уряду. Поліція встановила кордони. Чи були затримані, поки що невідомо. Ізраїль став першою країною у світі, яка в бою використала найновіші американські винищувачі F-35. За словами генерал-майора армії оборони Ізраїлю Амікама Норкіна, ізраїльські пілоти літають на F-35 по всьому Близькому Сходу і вже двічі атакували на 2 фронтах. Перші 2 винищувачі з півсотні замовлених Ізраїль отримав 1,5 роки тому. На даний момент в арсеналі Цахалу вже 9 літаків F-35. В Ізраїлі їм дали ім'я «Адір», що в перекладі означає «могутні». На півдні Індії зафіксували спалах рідкісного смертельного вірусу Ніпах. Його переносять кажани. Спершу симптоми нагадують грип, та зрештою інфекція призводить до руйнування мозку. За останні 5 днів від зараження загинуло 10 людей. Серед них і медсестра, яка доглядала хворих. І ще 12 під наглядом медиків. Вакцини від небезпечного вірусу немає. Усе, що можуть запропонувати лікарі – підтримувальна терапія. А в Конго розпочали експериментальну вакцинацію від Еболи. За тиждень там загинули 27 людей, інфіковано ще майже 500. Аби зупинити поширення епідемії, в країну доправили 4000 доз вакцини. Поки що препарат не має ліцензії, але під час останніх випробувань він виявився найефективнішим. Нагадаю, під час минулої епідемії Еболи у 2014-2015 роках в країнах Африки загинули понад 11 тисяч людей.
Барак та Мішель Обами стануть продюсерами. Колишній американський президент з дружиною підписали угоду зі стрімінговим сервісом Netflix. Йдеться про виробництво художніх і документальних фільмів та серіалів. У Netflix зазначили, що обрали президентська подружжя як найшанованіших і найвідоміших публічних фігур у світі, аби вони могли реалізувати свої здібності. Працюватимуть Обами не лише за кадром, а й у кадрі. Барак Обама наголосив, що використовувати платформу сервісу для свого подальшого просування в політиці не буде. У Парижі почали демонтаж великого колеса на площі Конкорд поблизу Ейфелевої вежі. Рішення прибрати атракціон мерія французької столиці ухвалила торік у листопаді. На думку міської влади, він псує історичний вигляд центру. Атракціон пропрацював 17 років. Нині ж 70-метрове колесо будівельники розбирають на частини і вантажать на причепи, аби передати на зберігання. Роботи планують завершити до четверга. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й, а я прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора.